Прототип двоствольної коаліції СВ був створений ще у далеких 2000-х роках, тоді його і випробували, але головний недолік полягав у складності обслуговування через два окремі автомати заряджання, що зробило арт-систему дорогою та складною. Остаточний варіант компонування броньована капсула відділення управління з екіпажем в двох чоловіки буде знаходитися в носовій частині установки. Технічні характеристики остаточної версії включають два варіанти шасі і бойової конструкції, а також автоматизовану боєукладку та повністю автоматизований процес заряджання та стрільби. Калібр 152 мм, дальність стрілянини понад 5 -10 км, швидкість стрільби 15-16 пострілів за хвилину. Боєкомплект може включати до 70 пострілів. Маса установки до 55 тонн.